Як викладач школи бізнесу Технологічного інституту Британської Колумбії, я, звичайно, представляла свій навчальний заклад, а також і громадський проект Open World Learning, який займається різноманітними міжнародними освітніми проектами з метою допомогти молодим людям з України, з Росії, з Казахстану поїхати на навчання за кордон, не тільки до Канади, а в інші європейські держави, також в Австралію, в Сполучені Штати. Оскільки це є громадський проект, ми не беремо коштів з наших громадян, ми представляємо навчальні заклади, з якими ми співпрацюємо на партнерських засадах. Open World Learning як громадська організація об'єднала фахівців з різних країн, які самі здобули освіту та отримали можливість викладати в університетах Європи, США і Канади. Тепер мають на меті допомогти отримати таку можливість іншим. Освітні програми найрізноманітніші – від школярів до професорів. Від мовних шкіл, від таборів займаємося академічними програмами. Це можуть бути підлітки, це навіть можуть бути групові поїздки, чисто на короткий період часу. Ми працюємо з міськими відділами освіти в Канаді, з державними, з середніми школами, початковими школами, які зацікавлені на сьогоднішній день надзвичайно в Україні і можливий обмін студентами. Також двохрічні програми, які, мабуть, найбільшою популярністю на освітньому ринку, ті, які готують до ринку праці, до західного ринку праці. Ми займаємося різноманітними програмами від сертифікатів до докторнатури. У програмах Open World Learning вже беруть участь і тернополяни, каже Світлана Комінко, а всю докладну інформацію можна дізнатись із сайту громадської організації. Там є телефони гарячої лінії, там є можливість заповнити електронну форму. Окрім того, що ми підбираємо навчальні заклади, ми допомагаємо людям визначити свою професійну спрямованість. Ми надаємо консультації, які професії на ринку праці найбільш в потребі на наступні 10-15 років, особливо в Канаді. Тобто це є такий стратегічний консалтинг освітній і консалтинг з подальшого працевлаштування. Є в нас офіс відкритий в Києві, а також є представники в Тернополі. Контактна інформація є на вебсайті. Я особисто завжди ніколи нікому не відмовляю. Я консультую батьків по скайпу і дітей, перебуваючи в Ванкувері. Єдине прохання вважати, що 10 годин різниці в часі і не телефонувати серед ночі. А так, звичайно, пишіть, звертайтеся і ми радо допоможемо.